Я хочу перше наголосити, що це не політичне звернення, а це безпосередньо, що стосується життєдіяльності освітянської галузі в нашій територіальній громаді. Якщо ми оптимізуємо мережу і заберемо навіть престижність освітян знизимо до 5% через 2 місяці, нам все рівно на наші заклади не вистачатиме 56 274 000. Тобто реально той формульний розрахунок, який має намір вести Кабінет міністрів, він вже, проект його готовий, і проект бюджету ми маємо станом на сьогодні по освітянській субвенції, воно не забезпечує зарплату наших працівників в освітній галузі. Тому, звичайно, що Володимир Степанович Сподар, Світлана Міляйна, ми напрацювали звернення, і ми хотіли б, щоб ми подали це від депутатів. Ми, депутати Долинської міської ради Івано-Франківської області, представляючи інтереси жителів громади, глибоко обурені ситуацією щодо зміни формульного розрахунку розміру освітньої субвенції місцевим бюджетом на оплату праці педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на 2021 рік. В умовах адміністративно-територіальної реформи і тривалого карантину внаслідок коронавірусної інфекції введення завищених коефіцієнтів розрахункової наповнюваності учнів, заниженого коефіцієнта приведення ставок педагогічного персоналу, крім учителів, у формульний розрахунок для громад із кількістю жителів більше 40 тисяч осіб. Та не включено в формульний розрахунок фінансування груп продовженого дня відповідно до частини 7 статті 24 Закону України про повну загальну середню освіту. Приведе до значної заборгованості виплати заробітної плати педагогічним працівникам, викличе зростання рівня напруги та соціальне збурення педагогів закладів загальної середньої освіти. У формульному розрахунку освітньої субвенції для Долинської міської територіальної громади на 2021 рік розрахункова наповнюваність класів визначена 21 учень на клас, як для бюджетних міст обласного значення, що не є обласними центрами, в яких відсоток сільського населення становить більше 25, тоді як відповідно до формули розподілу освітньої субвенції місцевими бюджетами, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від 19.02.2020 року, постанова номер 114, про внесення змін до формули розподілу освітньої субвенції між місцевими бюджетами для бюджетів територіальних громад, розрахункова наповнюваність класів визначається згідно таблиці для Долинської міської територіальної громади становить 17,5 учнів на клас, так як місто Долина не є і не було містом обласного значення. Фактична наповнюваність класів станом на січень 21-го року становить 19,256 учня на клас. Така невідповідність призведе до безпідставного зменшення розрахункової кількості перших четвертих класів 137,4 до 114, п'ятих, дев'ятих класів 171,3 до 143, десятих і одинадцятих класів з 53 до 44, що в загальному зменшило розрахункову кількість ставок педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти на 104,3, 629,1 до 524,8. Коефіцієнт приведення кількості ставок педагогічного персоналу, крім учителів, знижено з 0,484 до 0,199, що не забезпечує оплату працівників, які не є вчителями. У 26 закладах загальної середньої освіти нашої громади, з яких тільки 8 розташовані в місті і 18 у сільській місцевості. І є значною, це впливає на зменшення наповнюваності класів. Відповідно до частини 7 статті 24 Закону України про повну загальну середню освіту, яка набрала чинність 1 січня 2021 року, оплата вихователів груп продовженого дня здійснюється в комунальних закладах освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. В комунальних закладах загальної середньої освіти Долинської міської територіальної громади з 1 січня 2020 року функціонує 41 група продовженого дня з наповнюваністю, тобто вона включає 1210 учнів, які взагалі не враховані у новому формульному розрахунку освітньої субвенції Долинської міської ради на 2021 рік. Внаслідок цього розрахункова сума освітньої субвенції Долинської міської ради безпідставно зменшена на 56 274 000 гривень.
що становить 4 фонди місячних зарплат і призведе до несвоєчасного та не в повному обтязі виплати заробітної плати педагогічним працівникам, створить значну соціальну напругу в громаді та погіршить якість організації навчально-виховного процесу в закладах загальної середньої освіти. Фактично, внесення таких змін у формульний розрахунок освітньої субвенції перекладає гарантії держави щодо здобуття повної загальної середньої освіти на органи місцевого самоврядування. Враховуючи зазначене, Долинська міська рада як орган місцевого самоврядування Долинської міської територіальної громади в межах своїх повноважень, визначених Конституцією і законами України, враховуючи потреби педагогічних працівників, вимагає провести перерахунок освітньої субвенції для Долинської міської об'єднаної територіальної громади відповідно до закону України про повну загальну середню освіту та постанови Кабінету міністрів України від 19.02.2020 року номер 114. Постанови про змін до формульного розподілу освітньої субвенції між місцевими бюджетами. Друге. Здійснити перевірку законності та обґрунтованості значного зменшення розміру освітньої субвенції для територіальних громад із кількістю жителів більше 40 тисяч осіб при її розрахунку на 2021 рік, враховуючи формульному розрахунку співвідношення сільського та міського населення 57% до 43%. Хочу вам прийнято на третій сесії Долинської міської ради Івано-Франківської області 8-го демократичного скликання 28 січня 2021 року. Так, дякую. Вчора ми збирали директорів, у нас була дуже складна нарада, і коли я говорила про зниження престижності, ну, звичайно, знаєте, я би теж так говорила і відвоювала свої колективи. І на нинішній день я говорю, що нам треба гуртуватися. Ми, освітяни, сподіваємося на підтримку нашої ради Долинської міської і, звичайно, Долинського міського голови. І ми все повинні зробити, щоб захистити освітян і їхню зарплату. Повірте, вона в них і так невелика. При тому, що мене звинувачують, що я більше захищаю, що я менш упереджено ставлюся до освітян, що більше десь оптимізуємо культуру чи інші заходи. Я хочу вам сказати, що для мене немає значення, чи людина у освіті, чи в культурі, чи в соціальному секторі. Ми маємо відстоювати соціальні гарантії. Дякуємо. І я запрошую до співобговорення Юрія Олександровича і Володимира Степановича Сподера. Також піднімає руку наші освітяни Зненкович Микола Миколаївич, потім Петренко Юрій, а потім Володимир Степанович Сподер. Будь ласка, по черзі. Шановні колеги, у мене є доповнення до даного звернення. Перше, до переліку установ, яким адресується дане звернення, включити Міністерство освіти і науки України. А ми є Кабінет міністрів. Чекайте, друге, до самого змісту звернення додати третій пункт наступного змісту. Ініціювати Міністерством освіти і науки України перед Кабінетом міністрів України внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 11.03.2011 номер 373 про встановлення надбавок за престижність у фіксованому розмірі 30% замість норми про її встановлення у граничному розмірі до 30%. І спасибі всім, хто готував дане звернення. Найбільше до Володимира Степановича, ми правили, нам легше. Але дайте поправку, що на тест. Що дає? У разі прийняття такого пункту, якщо буде така зміна внесена в постанову, відповідно це зніме навантаження з місцевого бюджету, оскільки дана престижність буде передбачена у державному бюджеті і фінансуватися з центрального бюджету місцевим бюджетом. Юрій Олександрович, будь ласка. Шановний пане голово, шановні колеги депутати, я, звичайно, звертаюся до вас про те, щоб ви підтримали дане звернення, тому що воно є звернення не тільки від нас, депутатів, освітян, але від всього, практично всього директорського корпусу і тих колективів педагогічних, які є в нашій територіальній громаді.
Про те, як відноситься область до нашої територіальної громади, я хочу вам зосередити вашу увагу на декількох цифрах. Ви пам'ятаєте, як ми в грудні з вами шукали кошти на виплату хоча б частини зарплати за грудень 2020 року. При цьому, за даними на 1 січня, щоб ви зрозуміли, про що ми ведемо мову, за даними на 1 січня 2021 року Держказначейства, залишки державної субвенції по освіті становили, зверніть увагу, по обласному бюджету, який нам відмовив і говорив, що немає коштів, вони становлять і сьогодні 48 мільйонів 60 тисяч гривень. Чому це таке далі? Я назву райони. Надвірнянський, Рожнятівський. Це залишки державної субвенції складають від 20 до 15 мільйонів гривень. І всі решти райони за винятком Долинської ТГ, де ноль, Витвиця ноль і декілька інших. З чим це пов'язано? Дуже просто, тому що постанова 6 Кабміну говорить, що залишки державної субвенції можуть використовуватися не тільки на заробітну плату, як раніше було, а на інші питання, тобто покращення матеріально-технічної бази, ремонти закладів. І ці кошти вони будуть розподілені обласною радою, побачити як залишки, для ремонтів, для того, щоб, ви знаєте, не хочу говорити речі, які. Чому в нас є в пріоритеті не Долинський район обласної ради, а є інші райони, Надвірна і інші, де залишки складають близько 12-15 мільйонів. При тому, я хочу зазначити, що, що мережа наших закладів не є найгіршою, я думаю, що Володимир буде говорити, не є найгіршою в області. Навіть якщо ми, Алла Вікторівна сказала, 60 мільйонів, ми вчора говорили з директорами і прораховували з управління освіти, навіть якщо ми скоротимо всі школи з 1-3 ступеня на 2, з 2 ступеня на 1, ми не закриємо питання після тих 6 мільйонів, яких нам не вистачає. Навіть якщо ми зробимо це не дасть ефекту сьогодні, це дасть ефект через 2-3-4 роки. Це, я вважаю, що це направлене знищення освітньої галузі нашого району. Ми вже пережили знищення практично і розбазарювання нафтової промисловості, нафтової галузі. Ми пережили ліквідацію Долинського району як адміністративної одиниці. Давайте ще ми знищимо освіту. А потім перейдемо до медицини, яку ми зараз, слухаємо, бачите, там є проблема, ми розуміємо наступне. Але сьогодні ми говоримо про це, ми не говоримо про ремонти на школи, чи там придбання чогось. Ми дякуємо вам, що ви за ці гроші передбачаєте нічого. Це стоїться заробітна плата педагога. І знову маніпуляції цією надбавкою за престижність до 30%. Якщо її забрати, молодий педагог, який прийде в школу, отримає нижче заробітної плати техпрацівника. В чому стоїть питання? От в чому стоїть питання? То, що ми там хочемо занадто чогось. 5% 20% підвищення з 1 січня, а мінус 25% престижність. По одному, Іване Михайловичу, хочете щось сказати, підніміть руку. З 1 січня освітянам в зв'язку із підняттям першого тарифного розряду піднято заробітну плату 20%. Але практично, якщо ми заберемо, і якісь розрахунки є, щоб зекономити, якщо ми заберемо 25%, то практично ніяких змін у підвищенні заробітної плати педагогів не відбудеться, змінусується 5%. Через те ми просимо, першим кроком це є в тому, що ми направляємо звернення до обласної ради, і є, ми реально бачимо, що є фінансові можливості, це дані Держказначейства, це не те, що ми придумали, вони офіційні є на сайті. Реально нам допомогти, так, ми згідні, і вже говорю те, що ми напрацюємо карту, як ми будемо мотивувати свою можливість, але це не є питання 50 мільйонів, це питання незначних, правильно, для оптимізації, для покращення якості освіти, надання якісних освітянських послуг, ми це будемо робити, але це не є питання сьогодні, і не це є питання 50 мільйонів. Я вас дуже прошу, шановні колеги, підтримати це звернення і в наступному при розгляді залишків субвенції, яка в нас буде, яку звучала, ну, максимум коштів направити на заробітну плату освітян. Дякую. Дякую, Юрій Олександрович. Поки ще Володимир Степанович іде до мікрофона. Ну, дайте нам поговорити, у нас є, в нас болить, і в нас реальні проблеми. Ви розумієте, вчора директори 2 години мені говорили, і я слухала, я апелювала. Це проблема не тільки моя, це проблема громади.
І я просто хочу звернутися, я вже з міським головою говорила, що 4 мільйони на надбавки за підготовку до олімпіад і директорам, щоб ми це передбачили в місцевому майбутньому бюджету, а також індивідуальне навчання. Воно не передбачається з оплати субвенції, освітньої субвенції. Визначимо, що тільки на 20 дітей буде на 20 і не більше. Визначимо 50 дітей буде 50 і не більше. Але поки нас не пекло, ми про це не говорили. На нинішній день у нас реальні шалені проблеми. І ми тому потребуємо підтримки вашої. Дякую, Алла Вікторівна. Володимир Степанович. Я постараюся дуже коротко, щоб не втомлювати депутатів. Чуть-чуть, щоб ви розуміли ситуацію. Ми отримали контрольну цифру освітньої субвенції у кінці листопада. 154 мільйони там ще з відповідною кількістю тисяч. По наших орієнтовних розрахунках, тому що ще школи не перейшли, були ті 13 шкіл до ОТГ, наша розрахункова освітня субвенція мала би становити порядку 225 мільйонів. Зразу вдарило в очі, ну, що дуже велика невідповідність. Почали перевіряти. Думали, що, можливо, як в минулому році, частина шкіл не враховані в формулі. Перевірили, ні, все добре враховані. Побачили, що неправильно застосований коефіцієнт розрахункової наповненості учнів. Якщо по постанові Кабінету міністрів, який на сьогоднішній день діюча, це є постанова номер 114 від 19 лютого 2020 року про внесення змін до формули розподілу освітньої субвенції між місцевими бюджетами, наша розрахункова наповненість мала би становити 17,5 учня на клас. Фактично наша розрахункова наповненість становить на сьогоднішній день 19,256 учня на клас. Тобто наша фактична розрахункова наповненість є більшою. У нас не є погана мережа. У нас не є така мережа, як є Рогатинський район, Галицький, де є 37 учнів, були. Вже зараз вони оптимізовані. Школа 1-3 ступеня. Почали шукати, в чому причина. Побачили це першу проблему. Побачили другу проблему, що відповідно до закону групи продовженого дня не враховані. Після консультації з департаментом, вже відповідно тепер, вже в січні місяці, побачили ще третю проблему. Оцей коефіцієнт інші педагогічні працівники, який зменшений більше як 2 рази. Що це таке, щоб ви розуміли? Наприклад, місто Івано-Франківськ, школа 1500 учнів. В тій школі є один директор, наприклад, 3 заступники, педагог-організатор, соціальний педагог. У нас є на цю саму кількість учнів 10 шкіл. З 10 директорами, 10 чи 20 заступниками і так далі. У нас категорія інших педагогічних працівників, крім вчителів, нашу громаду не можна порівнювати, наприклад, з великою громадою міста Івано-Франківська. Відповідно, ми почали вже в кінці листопада переговори і спілкування на рівні переписування, на рівні поїздок нараз з департаментом. Перший лист вже з розрахунками, без розрахунків лист пішов десь на рівні 2-3 грудня, вже всіма розрахунками від нас лист пішов підписаний Іваном Ярославовичем 7 грудня. Відповідно, відповіді не знаю, я в всякому разі я не бачив відповіді на сьогоднішній день. Пазли склалися всі буквально минулого тижня, коли ми отримали лист від Асоціації міст України, цей отримала його міська рада 19 січня, до якого був прикріплений лист Міністерства освіти, датований вихідний номер 22 грудня за підписом заступника міністра Світлани Даниленко, де чітко пояснено, що розрахунок проведений по проєкту постанови Кабінету міністрів. На даний час цей проєкт постанови не схвалений. 26 січня відбувся вебінар з Міністерством освіти, де було сказано, що на вчора мала ця постанова вноситися на розгляд Кабміну. Ну, по засобах масової інформації немає інформації, що чи вона прийнята, чи вона не прийнята. Тобто формульний розрахунок для великих територіальних громад, таких як наша, з кількістю населення більше 40 тисяч осіб, а в нас по відкритих портал даних 48 тисяч 900 населення, і щільністю населення більше 50 тисяч осіб на квадратний кілометр, а в нас по розрахунку виходить порядку 133 особи з 44 сотні на квадратний кілометр, вони просто змінили формульний розрахунок. Вели розрахункову наповненість класів 21, вели оцей коефіцієнт інші працівники педагогічні 199, і, відповідно, не передбачено фінансування груп продовженого дня, що потягнуло за собою зменшення суми на нашу громаду на рівні, то, що озвучила Алла Вікторівна, 56 мільйонів. Тобто вони просто ті гарантії, які держава гарантує на здобуття повної загальної середньої освіти, переклали на місцевий бюджет. Або дофінансовуйте з місцевого бюджету, або оптимізовуйте мережу, скорочуйте. Але, знову ж таки, то, що казав Юрій Олександрович, якщо ми навіть
оптимізуємо мережу, познижуючи ступені шкіл. Перша ступінь має лишатися в кожному населеному пункті, початкова школа. Все одно кількість дітей лишиться. Я вчора директор наводив приклад. Маємо 4 школи. А, Б, В, Г, щоб я не назвав населені пункти, щоб десь не провокувати якісь. Одна школа велика, ми її робимо опорною, інші ліквідовуємо, робимо філії і понижуємо ступінь. Але ж ті діти з тих трьох шкіл перейдуть в опорну школу. Тобто, якщо в опорній школі було образно 10 класів, то їх стане 15. Тобто на 5 класів все одно треба буде додаткове фінансування. Кількість дітей ми не змінимо. Якщо у нас є по мережі 6316 учнів, вони лишаться, ті 6316 учнів, з відповідною кількістю класів. Чи будемо робити класи по 40-50 учнів, якщо максимальна наповненість 30 учнів? Тобто все одно це проблеми не знімемо. Тому відповідно така ситуація на даний час є, і тому пропонується такий проект звернення адресувати всім, кому можна, і відповідно вимагати від держави, щоб виконували свої зобов'язання для забезпечення повної загальної середньої освіти. Питань нема, оптимізувати треба. Ми будемо працювати на оптимізацію мережі. Це і в тому числі і покращить якість навчання, але це все має бути в розумних межах. І в таких межах, щоб ми мали достатньо коштів, щоб виплатити те, що гарантує держава, заробітну плату педагогічним працівникам. Володимир Степанович, я вас доповню. Ми вже працюємо над оптимізацією. Ми ж вже. Іван Михайлович піднімав руку, потім другий Іван Михайлович. А така критична ситуація і в інших районах нашої області? Така критична ситуація по всіх великих громадах міських більше 40 тисяч. Тобто такі самі проблеми має і Калуш, і Коломия, і інші. Просто ще питання в тому, що нові створені громади, призначені нові люди, які не встигли це. Ми це побачили зразу. Уже я працював з формульним розрахунком, і Світлана Мирянівна працювала з формульним розрахунком багато років. І Алла Вікторівна також, у них своя бухгалтерія в закладі. І ми це побачили зразу, інші ще це не побачили. Думаю, що це зараз піде відповідний ланцюжок і по інших громадах. Я би пропонував, розумієте, я розумію, що звернення однієї територіальної громади – це добре. Я би просто думаю, як то об'єднатися, якщо то прикарпатські регіони, звернення викладачів, звернення освітян Івано-Франківщини, якщо це дійсно така болюча, я думаю, що то вся Україна підтримує. Розумієте, нас ніколи не чують помаленькі. Якщо це буде групове звернення, наше одночасно звернутися до Кабінету міністрів і звернутися до інших районів, аби підготувати єдине спільне звернення від прикарпатців, викладачів чи освітян прикарпаття з тими болючими проблемами, що дійсно не вони тільки вміють рахувати, але й ми вміємо рахувати. І якщо вони хочуть на дітях економити, то грізці над тим керівникам держави, які дають можливість так виховувати наших дітей. Це дійсно проблема або цілеспрямована така річ для того, щоб росли в нас такі діти. Я тут звертаюся і думаю, що єдине велике звернення від освітян Прикарпаття, це дійсно нас тоді почують. А щоб ініціатором виступила Болинська міська рада. Суть в тому, я вам кажу, що малі громади, такі, наприклад, як Вигурська, як Литвиця, в них не змінено формульний розрахунок. Тобто в них такої ситуації немає. Це тільки окремі великі громади міські, такі як наша, попали в таку ситуацію. Ми це звернення також надіслемо на Асоціацію міст України. Вони просять до 1 лютого надати їм свої пропозиції. Можливо, в зв'язку з тим ще і стримано рішення Кабінету міністрів прийняття оцього змін у формулу. Також для реагування. Ну і відповідно будемо інформувати і інші громади великі, також щодо нашого звернення для підтримки. Я ще говорила, приходила, і у нас є тут різні фракції різних політичних сил, щоб ви своїм депутатам, які представляють від ваших політичних сил на рівні області і України, про це говорили, бо я окремо приходила до різних депутатів, але ж це і потуга, коли область піднімається, бо я про це говорила, а коли громада, я про це говорила. Мають підніматися всі, і насправді це проблема на нинішній день всіх освітян. Дякую. Іван Михайлович Мельник. Ну і під вольним виступом розумію, що треба підтримувати. Шановні голови, шановні депутати, запрошені. Перш за все, я хочу щиросердечно дійсно подякувати нашій теперішній владі, народно обраній, за те, що вони це питання піднімають. Чому? Ви зрозумієте пізніше. Тому що це перший крок для того, до того, щоб ми змінили ситуацію в цілому в освіті. Що я маю на увазі?
Я маю на увазі те, що які би ми формули не застосовували, нема такого Соломона серед нас, напевно, які би врахував всі обставини, які є зараз у світі. Я казав, кажу і буду казати, і буду повторювати. Не треба йти на повідку тих фінансових установ, які нам дають розуміти, ну як це називається, різні міжнародні валютні фонди і так далі, які хочуть все скоротити, аби менше ми мали на споживання, а тільки їм більше віддавали грошей. Це наслідок тої необдуманої політики. Наступне. Ми жили нормально і добре було, і система Радянського Союзу була досить досконала, тому що полетіли в космос і так далі. Чому ми не фінансуємо це? Через що? Через фактичну мережу. Ви розумієте, що таке формула, яку нам пропонують? Там не врахують то одне, то друге, то третє, то десяте. І Олександрович показав статистику. Це дійсно так. Одним забагато, другим замало. Це відповідає дійсності, тому що нам ЦК профспілки подає кожний квартал оці зведені відомості. І це дійсно є такі цифри, які він зачитав. Тобто ми повертаємося і маємо повернутися до того, щоб фінансування освіти велося з одного джерела. Тому що зараз ніхто не говорить, що в нас одні педагогічні працівники фінансуються з місцевого бюджету, а інші педагогічні працівники фінансуються із державного бюджету. Ви кажете про підтримку цілої області. Я буду дуже радий, якщо нас підтримують, але візьмемо лише в межах наших сусідів. Якщо, наприклад, в Витвіці залишилося нерозподіленого освітньої субвенції там мільйон із хвостиком, при тому, що вони забезпечили всі свої оці потреби, то у вигоді ОТГ залишилося 3 мільйони. А така ОТГ, як Нижньовербіська, це є одне село через пруд біля Коломи, воно має 5 мільйонів. Розумієте? А виникає дуже цікаве питання. Ну а як це так? Хто це так добре порахував чи погано порахував, що в Надвірні 26 мільйонів невикористаних грошей державного бюджету? Ви це усвідомлюєте, про що йде мова? Я, наприклад, можу тільки догадуватися, як це могло статися. Але в мене нема доказів, і все, що буде мною сказано, це буде трошки негарно виглядати. Тому я повертаюся до того, з чого майже розпочав. Фінансування освітньої галузі повинно йти за фактичною мережею, яка складається станом на 5 вересня. Це всі педагоги знають. І не треба вигадувати ніяких формул. Наступне, про що я хочу заявити. Я хочу сьогодні використати трибуну нашої сесії для того, щоб оголосити, чи виявити, чи якось розказати про те пограбування, яке сталося, наприклад, минулого року вчителів, педагогічних працівників, які ще перебували під юрисдикцією Долинської районної ради. Значить, їм, тобто педагогічним працівникам, з порушенням чинного законодавства, зокрема Кодексу законів про працю, зменшили оплату праці. Це класифікується як істотне зменшення умов праці. Інше це не можна казати. Все решта, що іде кругом того питання обговорюється, це людей, вибачте, не цікавить. Тому що в нас є засновник і в нас є виконавець. І є той, кому доручив засновник виконувати певні функції з управління і так далі, так далі, так далі. На сьогоднішній день люди не знають, до кого звернутися. Тому що наша, ну, якось так сказати, колишня чи неславна райдержадміністрація поступила негарно, я вважаю. Тому що розпорядження про скорочення або по-іншому воно там називається, про ліквідацію сектору освіти видано 14 числа, людям виплатили зарплату десь 20-23, а оприлюднили це розпорядження 29 числа. Навіть оці гра оцих дат, вона теж говорить багато про що. Я вже не кажу, що просто знущалися з людей, казали, ми так нічого не будуть робити, можна від них і відібрати ті гроші. Другий момент, на який я хотів у цьому плані заявити. Я пропрацював, ну, Бог дав, 40 років майже в освіті. Я вперше зустрівся з тим, що цим людям, або цим педагогічним працівникам, які знаходилися до 1 січня під юрисдикцією районної держадміністрації, не виплатили винагороду. Ну, ми кажемо, що бідні в нас є ОТГ. Ми завжди пальцем показуємо, наприклад, на Витвіцьку ОТГ, хоча вони не бідні. Там спочатку оплатили по 200 гривень винагороди, а потім по 2000. І в них ще залишилося субвенції, розумієте? А у нас ні копійки. Ну хоч би одну копійку, аби закрити питання юридичне, заплатили нашим
педагогічними працівниками. І це викликає величезне обурення і незадоволення з боку педагогічної громадськості. І таке відношення переноситься і вже тепер на новітні чи нові органи влади. Тому я повертаюся до першого свого, ну, до першого свого речення. Тому що я подякував органу влади представницькому за те, що вони дійсно віднеслися серйозно і з розумінням ситуації до того, що твориться зараз в освіті, і зробили перший крок на шляху вдосконалення фінансування системи освіти. Дякую за увагу. Дякую, Іване Михайловичу. Шановні колеги, я думаю, всі одноголосно підтримують дане звернення. Ми дійсно тут про цю проблему вже знаємо давно, ми їздили в область, ми в грудні місяці на раді директорів, я прийшов, тут директорів пам'ятаю, заявив і заявив правду, що в нас залишилося на рахунку 3 гривні в грудні, на рахунку міської ради. Все решту ми віддали всі свої гроші, які мали з місцевого бюджету на зарплату освітянам. Звичайно, ми надалі будемо допомагати освітянам. Ми робимо все, від нас залежить не тільки там в організаційних заходах, а й фінансових, щоб підтримати. І моя позиція, що престижність має бути освітніх працівників, і престижність має бути висока. Це моя тверда позиція. Як ми зможемо це зробити? Наскільки наших ресурсів стане, зараз важко сказати. А це залежить від нашої спільної, від вами, шановні депутати, влагодженої тут діяльності, розуміння один одного, співпраці, не такої, як сьогодні, і по бюджету в тому числі, нашого спільного розуміння, як ми працюємо далі із нашою промисловістю, як ми шукаємо наші внутрішні резерви. Не тоді запоганки, що дайте на депутатський фонд або на щось інше, або це не треба. Давайте конструктивно підходити, давайте розуміти один одного, розуміти проблеми, які в нас є величезні. В першу чергу в освіті. Бо 4-місячні фонди – це ну, дуже багато. Просто багато сказати, це нічого не сказати. Знайдемо порозуміння, прийдемо якось до конструктивної роботи. Буде результат, і наші люди будуть захищені. Буде далі таке продовжуватися на сесії, я не бачу варіантів. Розумієте? Тому я підтримую освітян, підтримую це звернення від себе особисто. Я все буду робити, що можна, переконаний, що і заступники також. Прошу підтримати дане звернення. Є малесенькі зміни, поправки, навіть не то, що поправки, доповнення до проєкту рішення зараз озвучить Віктор Іванович і прошу підтримати. Шановні колеги депутати, пропонується, то правильно Іван Михайлович сказав, направити громадам. Я пропоную, крім громад, направити всім громадам Івано-Франківської області, всім, тому що йде мова за престижність. Теж в тому зверненні є. І це стосується всіх. Крім того, Івано-Франківській обласній раді та Калузькій районній раді. Дякую. Шановні колеги, обговорення участь взяли всі, хто хотів, міг зміни. Дане звернення все одно буде оприлюднено, по-любому. Опубліковано і в нас на сайті, і в засобах масової інформації, в нашому віснику міської ради. Шановні колеги, пропонується із тими змінами, які сказав Віктор Іванович, проголосувати в цілому за дане звернення. Хто за, прошу проголосувати. За 30 рішення прийнято.